На початок номер 110.
Chrystus, stawszy z mертвых, больше не помирає. Смерть уже не має над ним влади. Аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Христос воскрес. Вітаю вас на святої мші, ласки Божої, ахируємо святую імшу за всіх першокомунійних дітей парафії нашої, парафії Марійного, Білого Костьола Борисова і всієї Білорусі. Діти, які рихтуються до прийняття першеню Єсуса Христа до свого серця. Нехай Господь благословить будучиню християнськості нашої країни, сім'яв християнських, а тим самим ласки Божої для всієї нашої землі і народа. Тому справді просим Божого благословення і опіки Богородиці для всіх дітей нашої країни. Перепросим Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся і вам, брати і сестри, поздрашив я вельми думкою, словом, вчинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святых, і вас, брати і сестри, помолиться за мене та Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. За всіх дітей. Боже, цудовне світло Твоїх обранників, Ти на землі робиш нас удільниками пасхальних таємниців. Зроби просим, щоб ми праз веки могли радоваться полноте Твоей ласки. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Амен. Читання книги Дзеяў апосталаў. У тыя дні апосталы і браты, якія былі ў Юдэі, даведаліся, што і язычнікі прынялі Слова Божае. Калі Пётр увайшоў у Єрусалім, абрэзаныя дакаралі яго, кажучы: «Да неабрэзаных ты хадзіў і еў з імі». Пётр пачаў ім тлумачыць па парадку, кажучы: «Я быў у горадзе Яффе і маліўся, і ў захапленні ўбачыў аб'яўленне. Нейкае начыне зыходзіла, нібы вялікае палатно,
што 4 канцамі спускалася з неба і наблізілася аж да мяне. Я уважліва прыгледзеўся да яго і ўбачыў чацвераногіх зямных звяроў, паўзуноў і птушак нябесных. І пачуў голас, які казаў мне: «Пётр, устань, забівай і еш». Але я сказаў: «Не, пане, бо ніколі нішто апаганенае ці нячыстае не ўваходзіла ў вусны мае». Голас з неба другі раз адказаў мне: «Што Бог ачысціў, таго не называй нячыстым». Гэта было тройчы, і зноў усё знялася ў неба. І вось у тую самую хвіліну 3 чалавекі, пасланыя да мяне з Цэзарэі, з'явіліся каля дому, у якім мы былі. Дух сказаў мне ісці разам з імі без ваганняў. Пайшлі са мною і гэтыя 6 братоў. І ўвайшлі мы ў дом таго чалавека. Ён нам расказаў, што ўбачыў у сваім доме анёла, які сказаў яму: «Пашлі ў Яфу і пакліч Сымона, якога завуць Пётр. Ён абвесціць табе словы, якімі збавішся ты і ўвесь народ, і ўвесь твой дом». А калі я пачаў прамаўляць, сышоў на іх Дух Святы, як і на нас спачатку. Тады я ўспомніў слова Пана, як ён казаў: «Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаны Духам Святым». Калі Бог даў ім такі самы дар, як і нам, якія паверылі ў Пана Езуса Хрыста, то хто ж я такі, каб пярэчыць Богу? Калі пачулі гэта, супакоіліся і праславілі Бога, кажучы: «Вось жа і язычнікаў даў Бог пакаянне дзеля жыцця». Гэта слова Божае. Дзякуем. Душа моя прагне Бога живого, душа моя прагне Бога живого, як лань прагне воды з потоку, так душа моя прагне Тебе, Боже. Душа моя прагне Бога, Бога живого. Калі я пойду і з'явлюся перад Божым обличчам, душа моя прагне Бога живого. Пошли святло Твое і Твою правду, няхай яны мяне вядуць, яны прывядуць мяне на Твою святую гару і да Твайго жылля. Душа моя прагне Бога живого. Я прыйду до Божага алтара, да Бога радости и веселья моего, и буду славить Тебе на арфе, Боже мой, Боже. Душа моя прагне Бога живого. Аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я добрый пастырь, кажа Пан, и ведаю овечак моих, а мои ведаюць мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан за вами И с Духом Твоим. читання Святого Євангелія
поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав: «Заправди кажу вам, хто виходить не праз браму на овечий двор, але залазить інакш, той злодій і злочинець. А хто виходить праз браму, той пастир овечок. Брамник відчиняє йому, і овечки слухаються голосу Ягоного. Клича своїх овечок по імені і виводить їх. А коли всіх виведе, іде перед ними, і овечки йдуть за ним, бо ведають Ягоний голос. За чужим не йдуть, тікають від Його, бо не ведають голосу чужих. Такую приповість сказав їм Єсус, але вони не зрозуміли, що казав Він їм. Єсус знов сказав: «Я брама для овечок. Все, кольки їх приходили передо мною, это злодеи и злочинцы, и овечки не послухали їх. Я брама. Коли хто войде праз мене, буде збавлений, войде і вийде, і знойде пашу. Я добрий пастир. Добрий пастир отдає життя своє за овечок, а наймит і не пастир, якому не належать овечки, коли бачить, що приходить вовк, кидає овечок і втікає, а вовк хапає і розганяє їх. Втікає, бо він наймит і не клопотиться про овечок. Зато і любить мене Отець, то я віддаю життя своє, щоб взяти його знов. Ніхто не відбирає його в мене, але я сам віддаю його. Я маю владу його віддати, і маю владу, но взяти його. Такую заповідь я отримав від Отця моєго». Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Нехай слово Євангелія знімуть страхи наші. Христос воскрес. Шановні, великодний час, певно, наповняє нас все більше і більше этой добриною Божої любові. Ми чуємо, що Єсус не тільки воскрес, не тільки взнесся на небо, не тільки спасле Духа Святого у П'ятидесятницю, але Єсус має клопот і на щоденній такій дорозі говорить нам сьогодні про щоденний бит нашого життя. То я з вами, як добрий пастир. Мої овечки ведають мій голос, ідуть за мною. І чуємо, що Єсус захвачує, то я так само маю владу віддати життя і вернути його. Це плоскость, це всемогутність. І тут Збавитель відкриває нам эту таємницю Пасхи, що навіть коли чоловік помирає, але коли він помирає в Богу, довіряє Богу, молиться, і так само, коли ще наступить воскресення, Єсус дасть ласку життя. І сьогоднішнє слово Євангелія нас так наставляють чисто традиційно наш бит. Як ті жив'яленькі, овечки, козочки і так далі, як вони слухаються свого
господара, пастора, ті ж коровки і так далі. Яны ведаюць, напрыклад, пастух прыводзіць стада коровак, овечак да вёскі. Те коровы ведаюць свой дом, свае вороты, свою хозяйку, гаспадыню. Не пойдзе гdzесь там, прыходзіць дадому. Нават калі загубіцца дзесь, пойдзе, аднолькава вернецца, прыйдзе. Так Езус заклікае, каб мы навучыліся ў жыцці адчуваць, што ў нас ёсць свой дом. Касцёл, дом Божий. Каб незалежна в житті ми маємо обов'язки і дії, але неділі і святи, набоженстви, каб ми відчували, то треба прийти в свій дом. Бо в духу нас веде добрий пастор. Якщо Єсус не натхняє того чи іншого чоловіка, та тую чи іншую особу, а яна, той чоловік, слухає, може, своєї волі, слухає подшепти этого світу і так далі, викручуються, не йдуть в костел, церкву, не славять Бога, то есть яни не чують голосу пастора. І не йдуть в дом, менавіта там, де лежить душа. Это вельми важно. Бо рано чи поздно ми вернемся в дом Отця Небесного. Рано чи поздно, поглядите, кольки безупинно во всіх костьолах, церквах ідуть на божество, як і на радовницю за померлих. Что это такое? То все померлые, их души идут в Дом Божий, где за их поминальная служба. Где знов таки я не отримлююсь полегку, очищення, знагороду і ласку радості життя вічного. І тому ми відаємо, шановні, що є 3 костьоли катехізму. Перший костьол – це ми, які змагаємося за збавлення. Другий костьол – це чистець, які покутують за своє очищення. І третій костьол – це тріумф, радость, небесний костьол. Яны не могут быть розным, коли наш один пастор, Збавитель Єсус Христос. Эти костьоли одно целое. І як бачимо, як Єсус намагається бути з нами на боженствах, Слові Божим, урочистостях, круглий год. І так само ось процесія Божого тіла. Це все, что Иисус напоминает, как мы оставались на этой дороге освящения и избавления. Не думайте, что ласка Божия не дейничает в чистце. Там души рвутся до Бога. Як ми не раз даємо приклад, так само, кольки хочеш, тримай м'яч глибоко у воді, хоч кілометр, отпусти, и он вырвется на поверхность. Поветра до поветра. Душа до души, до духа. И кольки хочешь, тримай душу в твоем теле, не даючи ее ни молитве, ни ласки Божией, и она так и так рвется до Бога. И когда человек помирает, душа рвется до Бога. Але грахи, які, як свинець, затримлюють чистці. Тие баласти, тие кам'яні млинські, тие мішки з піском, поняті, які топять все.
І тады наступае менавіта просьба да Бога, да людзей: заступіцеся. Так што ласка Божая, Збавіцель, таксама, як і ў нас в жыцці зямным, так і да душ часцовых Христос дзейнічае. А яшчэ бясконца моцна Езуса прысутнасць в небе. Воскреслага, трыумф – гэта бясконцая радасць, дзе все души збавленыя радуюцца пастырам, якому давяралі, за якімі ішлі, распачынаючы ад апосталаў, як чытаем на працягу ўсіх дзён велікодных, верных людзей, і гэтая радасць не мае канца. Таму Езус сёння кажа: я брама, я магу взяць жыццё і аддаць жыццё. Вельмі сур'ёзна. Гэта валадар жыцця, а значыць, валадар стварэння, чаго бачнага і нябачнага. І тут як бы не гаварылі, ну як, што? Господь всемагутны. І таму давяраем Збавіцелю, які заклікае нас сёння, каб мы ўваходзілі в гэтую браму. Брама – гэта касцёл. Гэта тыя першыя прыступкі, гэтыя сенцы да касцёла трыумфальнага в небе, касцёл на зямлі, бо тут Христос. І няхай жа Езуса заахвота: мае авечкі ведаюць мой голас. Правда. Як мы вчора разважалі, то колькі б людзі в свеце, як бачым па-рознаму, все маюць свае напрамкі, а вернікі, праваслаўныя ці каталікі, нядзелю і святы чуюць голас Езуса сумлення: трэба быць в касцёле, трэба быць в царкве. І спасярод розных напрамкаў многія, якія ідуць в храмы. Ось вам пастыр. І далей мы чуем, што голасу чужого не будуць слухаць. Колькі мы бачым і перажылі в жыцці, то не трэба хадзіць маліцца, не трэба там тое, але не, мы трываем добрым. Таму, Божа, дадай нам ласкі жывой веры, каб мы самыя былі заўсёды жывымі душою. Амен. Молімся. Праз Христа, добрага пастыра, які нас адкупіў, нясём нашы просьбы да Айца Нябеснага. Молімся за пастыраў касцёла, каб Езус Христос напаўняў іх сваім духам. Цябе просім. Молімся за язычнікаў, каб яны пачулі навуку Христа, паверылі ў Яго і прынялі Духа Святога. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія прыступаюць да першай святой камуніі, каб яны заўсёды заставаліся верныя Богу. Цябе просім. Молімся за памерлых святароў, каб яны пребывалі ў небе з Христом, добрым пастырам. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы радаваліся і славілі Бога за кожнага чалавека, якому Ён даў ласку пакаяння дзеля жыцця вечнага. Цябе просім. Божа, прыймі нашыя просьбы, дай нам ласку паслухмянасці Духу Святому. Праз Христа Пана нашага. Пане, Ты пастырь мой,
даєш мені усьо, Пане, ти пастир мой, ти даєш мені усьо, Пане, ти пастир мой, Пане, ти пастир мой, моць Твоя за мной, Ты даешь мне усё, Пане, Ты пастырь мой, Ты даешь мне усё, Пане, Ты пастырь мой. Молитеся, брати і сестри, каб мою і вашу яхяру прийняв Бог Отець Усемогутній. Дай, Пане Бог, я рук Твоих, На прославление и хвалу, а так само на корисна. Пане наш Боже, прийми просим дари святкуючого костьола, якому Ти подарував великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья на небе. Раз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, С Духом Твоим, вгору серце, узносимым до Пана. подякуєм Пану, Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справедліва, слушна і збавенна, каб ми Цябе, Божа, заўсёды славілі, асабліва в гэты час, больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу, калі Христос быў ахіраваны, як наша Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго ўваскрэсенне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспинна ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе,
бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано. Подобним чином по вечері взяв келіх, знов Табі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смертью воскресення Твоего Сына, ахируем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал его в любови, разом с папом нашим, Львом XIV, бискупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, якія поснули в надеї на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. Божа, дозволь їм убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нам и над нашими першокоммунийными детьми, парафии, городе и во всей Беларуси. Дети, якія приступять до першої святой комунії. Каб і ми заслужили удел в житті вечним, єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Ваниловичем, святыми Беларуси и всеми святыми, якія спрадвеку уподобалися Табе, каб з імі і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Ісус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам
нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Божа, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава спакой у дні нашы, нашаму народу Беларусі. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прышэсця Баўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоё, Владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего. И будь ласкавый, згодна з Твоей воляй, одарить Його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічния. Аминь. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему и мне знак великодного спокою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, Я не вас, ты войшов до меня. скажи только слово, и буде оздоров. Тіла Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Прийшов Єсус, став посеред учнів своїх і сказав їм: спокой вам, алілуя.
Номер 103. Б'ють звони, битцам спявають, всім народам обвящають, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус Збавца в Божой славе крочить сёння разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудился край наш родный, в этой день святый погодный, каб хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, Молимся. Пане наш Божа, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти одновив сакраментами вечного життя, і привези його до хвалебного воскрешення. Раз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Богу всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Молитва о беатификации
Божого слуги Едварда Ваниловича, нашего суайчинника. Ойче Небесный, славной особе Божого слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставався верным мужем и батьком семьи, державным діячам и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрині и справедливости до людей розних віровизнанняв, у яких завсёди бачив брата и сестру, а дітям-сиротам был айцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь свое земное и христианское покликание. Открий серце мое на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду оздоровлення, навертання, спокої в серці, сім'ї, народі, якую зношу до Тебе з надією, що в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Amen. Святий Архангеле Михайле, Твои просьбы до Бога, и выпроси для нас Его милосердность. Бережи нас у змагань, супроть спокусов и пастах злого духа. Будь нам обороною, князю войска небесного, моцею Божою, кинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душав, снують по світі. Амінь. Щире дякую вам за уділ в набоженстві. Нехай добрий Бог благословить цей день і перший день тижня на весь тиждень всім нам, всьому нашому народу і особливо діткам, які рихтуються в мої місяці і червні приступати до Святої Комунії. Шановні, нам этих пару днів, цей вечір чи ураган, як це назвати, криху дах тут порушив, в двох місцях, один парапет, там десь треба буде його мацувати, і кришечку тут, з цього боку, да. Все ж. Так что, утішиться все, потім попросим нашого ж альпініста Сергія, щоб поглядів все, як зробити. Навіть, мені сказали, що навіть лавки перед костелом попадали металічні, такий вечір, да? Метал, лавки лежать. Значить, поривістий, справді, вечір, я бачу, так, колихається все. Слава Богу, крижі тривають і світять ночі, слава Богу. І я вельми вдячний сподару Олегу, Олег, шановний наш, за уділ в святої мші. І ось на комунію святую спів, нового, можна навіть чи одну, чи навіть два співи, чи просто органної музики спокійно. Просто чуть-чуть так подякувати Богу таким, так сказати, таким спокої. Ось, не кажу, що після імши можна завсюди затриматися, хоч скільки хто жадає. Але дякую, шановні, за ось такий спів і таке розположення. Практикуйте це вельми добре. І, шановні, молимося, я хочу відати, бо перед нами Перша П'ятниця і майове набоженство. Завжди було виставлення на святейшого сакраменту після імши, да?
Перед. Если вечером. И рано тоже, да? До півгодини літання співана, да? Дякую. Дай Боже. Так, перед імшою. Добре, тоді будемо розпочинати майове набоженство велично на хвалу Богородиці. І, певно, пілігримка в Буслав. Поїдемо. Знов таки поїду подрихтувати вам там, щоб все було добре. Встреча і все буде. Нехай добрий Бог благословить. Христос воскрес! Regina celi latare, alleluia, quiaque meruisti portare, alleluia, resurrexit sicut dixit, alleluia, ora pro nobis Deum, alleluia, владарка неба усешься, аллилуйя, о той, кого под сердцем носила, аллилуйя, воскресен, як казал нам, аллилуйя, Богу за нас молися, аллилуйя.